Хочемо долучити до нашого ефіру пані Наталю Гуменюк, керівницю об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня. Пані Наталю, вітаю. Слава Україні, вітаю. Героям слава. Перше, дякуємо, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Отже, ми тут спілкуємося на тему чергової атаки на Одещину. Наскільки у порівнянні з попередніми атаками ця була потужнішою і чи відрізнялася вона нападами і самим проведенням її? Власне, вона була фактично під кальку зроблена з попередньої атаки. Якщо аналізувати, дві ночі поспіль ворог атакував Подунав'я, це південна частина Одещини, з акцентом на цивільну інфраструктуру, використав і в той, і в інший день, точніше вночі, 25 дронів. І одна з атак була набагато несподіваною перша, друга була більш передбачуваною, але із використанням певних хитрощів і намаганням обійти системи захисту. Ворог спрямував 25 шахедів, 17 з яких силами оборони вдалося знищити. На жаль, відбулись влучання саме в ту інфраструктуру, яку ворог пов'язує з потужностями регіону щодо можливості продовження зернової угоди. Це сільськогосподарські пункти збереження збіжжя і виробничі потужності, за допомогою яких воно може бути відвантажено. Наскільки серйозна ця втрата сьогодні? Тому що вже в вересень місяці там була і певна техніка, яка брала б або мала брати участь у або заготівлі, або збиранні врожаю. Це постраждала і сільськогосподарська техніка, і виробничі потужності тих підприємств, які збирають збіжжя, зберігають збіжжя. Але в принципі, фахівці відновлюють, ведуть роботи, і цілком імовірно, що те, що може бути відновлено, буде відновлено. Що ж, ну, на фоні усього, що відбувається, це непогані новини. Просимо вас залишатися з нами, хочемо додати трохи інформації. Під час нічної атаки російські шахеди упали і здетонували на території Румунії. Про це повідомив речник Міністерства закордонних справ Олег Ніколенко. Каже, це сталося в районі Ізмаїльського порту. Прикордонні наряди, які несли службу на тому напрямку, фіксували детонацію двох ворожих безпілотників на румунській стороні. Ніколенко наголосив, цитую, це чергове підтвердження того, що російський ракетний терор становить величезну загрозу не лише безпеці України, а й безпеці сусідніх країн, зокрема держав-членів НАТО. Кінець цитати. На цю ситуацію вже відреагував офіційний Бухарест. У Міністерстві оборони Румунії заявили про відсутність прямих військових загроз в результаті падіння та детонації російських дронів на своїй території. Міністерство національної оборони категорично заперечує інформацію в публічному просторі щодо так званої ситуації, що сталася у ніч з 3 на 4 вересня, в якій російські безпілотники нібито впали на національній території Румунії. Атаки безпілотників, здійснені Російською Федерацією, не становили прямої військової загрози нашій національній території чи територіальним водам Румунії. Пані Наталіо, як би ви оцінили ось таку реакцію Румунії на те, що сталося вночі? Ну, оцінку міжнародним стосункам все ж таки це прерогатива Міністерства закордонних справ. Вони будуть визначати це. Насправді Україна позиціонує себе як держава з відкритою інформаційною політикою, і ми відверто повідомили сусідню країну про той факт, який зафіксували під час безпосередньо атаки, для того, щоб вони могли вжити заходів і убезпечити своє населення. Далі їх реагування – це вже їх справа. Вони не очікують, що ми будемо збивати і шахеди або повітряні цілі, які перетинають або знаходяться у їхньому повітряному просторі? Ну, чи знаходився в той момент, наприклад, виражуючи снаряд в тому повітряному просторі, зараз встановити буде дуже складно, але сам факт того, що ми працювали системами протиповітряної оборони, ми захищали свою територію від агресії. І зрозуміло всьому цивілізованому світу, що якби не було прояву агресії, ми б не застосовували зброю для захисту. Тому це ризики, які, в принципі, були проголошені на
всіх міжнародних рівнях з боку України ще з тих часів, коли були мандрування ракет ворога з перетином державного кордону України, зокрема і з іншими країнами. Абсолютно точно. Це не перший випадок, коли російські ворожі повітряні цілі перетинають кордони декількох країн, зокрема країн-членів НАТО. На вашу думку, такі прецеденти чи можуть нам допомогти посилити протиповітряну оборону південних регіонів? Тому що, вочевидь, сили засобів не вистачає. І це ми не говоримо про те, що українська сторона не може їх збивати, просто фізично не вистачає чим. У зв'язку із цим партнери могли б зосередити на цьому свою увагу, надати більше сил протиповітряної оборони. Будемо сподіватися, що це буде дуже вагомим аргументом в тих перемовинах, які вже ведуться. Добре. Що ж... Так, пані Наталі, в нашій студії ще знаходиться Ганна Малкіна. Пані Ганно, на вашу думку, ось те, що Росія так нахабно атакує прикордонні території, ну вони ж розуміють, що там Румунія поруч, що там може десь там на територію Польщі залетіти, на територію Молдови. Це вони свідомо так провокують? Ну, і тут складно сказати, чи була в конкретному цьому випадку провокація, тому що ми пам'ятаємо, наприклад, інцидент, який стався, про який згадували вже, який стався, коли ракета там чи залетіла, чи збита була на територію Польщі, коли ця подія, вона була дійсно такою неординарною, що скликалися екстрені наради президентом Польщі, і довго думали, що робити, як формулювати всі ці відповіді. Дуже швидка реакція Бухаресту сьогодні показала, що є таке деяке спільне рішення щодо подібних інцидентів. Безвідносно до того, чи це була провокація, чи це була випадкова така ситуація трапилася, про те, що прямої воєнної загрози немає, і тому ми, власне кажучи, реагувати, ну, принаймні, навіть ініціювати обговорення п'ятої поправки, адже Румунія ж є членом НАТО, ми не будемо. Тому або це була провокація, або це була не провокація. Ми цього не можемо знати, але кожна держава, яка на сьогоднішній день має з Україною спільний кордон, повинна розуміти, що вона знаходиться в небезпеці. І дуже добре, що обійшлося без людських жертв, тому що в Польщі, якщо я не помиляюся, там дві людини загинуло. А дякувати Богу, що в Румунії обійшлося без таких жертв. І тому, ще раз повторюсь, всі наші сусіди зі спільними з нами кордонами мають це чітко розуміти. Ну і тоді, як висновок, повинні були підтримувати і посилювати свої кордони засобами протиповітряної оборони. Пані Наталю, стосовно ось цих розмов про черговий зерновий коридор, чи є у нас якесь розуміння, бачення того, що буде відбуватися із ним далі? Наприклад, чи готові ми абсолютно на 100% захищати свої судна або судна країн, які будуть користуватися українським зерном, забирати його і відвозити туди, де це потрібно? Враховуючи ці атаки, чи можемо ми забезпечити безпеку? Перепрошую за тавтологію. Власне, спрацювання вже неодноразове, а вже 4 судна скористалися гуманітарного коридору в умовах, які суттєво відрізняються від функціонування зернового коридору. Це і є доказом того, що, в принципі, можливо забезпечити. Але якщо говорити про глобальну безпеку і впевненість партнерів і судновласників міжнародних, тут дійсно необхідні гарантії, які працювали в рамках попередньої зернової угоди, гарантії від країн, від Туреччини і від Організації Об'єднаних Націй, які суттєво стримували країну-агресорку від того, щоб завдавати ударів і створювати елементи напруження в момент здійснення навігації. Це, в принципі, відчували всі, незважаючи на те, що за часів функціонування зернової угоди все одно відбувалися акти загрози з боку Росії, і повітряні тривоги лунали досить часто, і ті самі міги піднімалися в повітря майже щодня. І це теж небезпека була для проведення тих вантажних операцій і ризик для суден, які були учасниками зернової угоди. Але все ж таки наявність гарантій міжнародних суттєво стримувала країну-агресорку. І це додавало спокою і безпекового компоненту для всіх учасників зернової угоди.
Зрозуміло. Що ж, пані Наталю, дуже дякую вам, що долучилися до нашого ефіру. Дякую за ваші думки, роз'яснення. Нагадаю, що на прямому зв'язку з нами була Наталя Гуменюк, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня. Дякую вам.